У Полтаві хірург та психолог військового госпіталю продавали фальшиві довідки тим, хто хотів ухилитися від мобілізації. Обидва входили до складу військової лікарської комісії, тож могли залагоджувати всі питання з фейковими довідками, повідомили в поліції. Злочинну схему викрили правоохоронці. За одну підробну медичну довідку ділки правили по 4 тисячі доларів. Саме під час отримання цих грошей і викрили хірурга. Нині він затриманий. Розпочато досудове розслідування за хабарництво. – За це передбачено від 5 до 10 років позбавлення волі.